Hola, amigos y amigas. Сьогодні випуск такий буде експрес, міні-випуск, де розповім такі деталі, маленькі деталі. Відповім на 6 запитань, які прийшли нещодавно, і вони стукають, вони копіюються, тому вони приходять у дірек, вони приходять на чат по Фейсбуку. Хто там є в тусовці, хто приєднається зараз, хто встигне на трансляцію. Гайда, задавайте ваші запитання, пам'ятайте, ми працюємо по фітнесу, питання в ту сторону. Тобто, якщо є якісь питання по житті, ви можете писати просто у його дірек, я відповідаю так, в приват. А зараз ми виключно для аудиторії підготовлюємо натуральну трансформацію. Якщо ти вирішив трансформувати своє тіло, будемо з тобою зараз про це говорити. Хто я такий? Я Ростислав Романів, засновник клубу сексуальних тіл. Це клуб, який трансформовує фітнесом і не лише фізично, але й ментально. Наша ціль – трансформовувати людей. Перше – це натурально, друге – естетично, будуючи пропорції в тілі. І третє – відповідно відновлювати організм, гормональну систему, нервову систему і тому подібні системи в організмі. Ну, там небагато залишається, серцева і інші. О, Ярослав, привіт! Всім привіт! Друзі, радий буду відповісти на запитання, які зараз, я думаю, найбільше в тренді. Як і скільки часу відновлюється організм після тренування? Питання не є банальним, тому ми на нього відповімо більш детально, задає Діма. Чому я відпочиваю, відчуваю ненаситний, неспинний голод? Як це побороти? Задає питання Тарас. І, значить, третє запитання. Чи варто хвилюватись про втрату м'язових об'ємів? Задає Василь Лой. Ферментативна система, що це? Хороше питання, також ми його розглянемо. Привіт всім. Привіт, хто приходить, хто долучається. Сьогодні ми проводимо трансляцію, точніше, я проводжу досить таки ранній час. Але постараюсь максимально вписатись, тому що ми щойно були з дружиною на тренінгу, і це був іспанський тренінг по фінансах, тобто фінансова грамотність в Іспанії. Хто знає, я раніше дуже часто відвідував такі тренінги, дуже часто мене запрошували як спікера, але тут в Іспанії трішки інші правила, і треба адаптовуватись, треба багато чого нового дізнаватись, треба так зрозуміти, як працює система банківська, тому що дуже багато нових моментів, які десь могли використати проти мене банки іспанські, я тільки що зрозумів після цього тренінгу. Супер! П'яте запитання, хто нам задає інкогніто? Ну, я називаю інколи інкогніто, тому що деколи людини такий нік, там просто не розбереш якісь цифри, я не знаю, чи то рік народження, чи то рік народження її дитини, чи то бабусі, і там просто не розібрати. Інкогніто задає питання, як ти почав масу набір, коли похудання? Чудове запитання. Знову ж таки, хто не знає, зараз я йду в період натурашко, R3, у мене є блог на ютубі, саме влог, я його веду, показую те, що я їм, як я натурально набираю форму, які трансформації проходять, як я тренуюсь, там все повністю включено. Але зараз я поділюсь, які в мене плани, які зараз результати. Як піклуєшся про серце? Кожен спортсмен або спортсменка, яка десь виснажує себе на тренуваннях, неодноразово задумувалась, як же ж мені все-таки зберегти своє здорове серце. І багато вчених, багато наших лікарів, тобто які з нами знаходяться, досліджують серцево-судинну систему. Багато є супротиворіч, але ми зараз поговоримо про те, що говорять не лише саме дослідження наукові, а також спортсмени, які проживають життя при натуральному тренінгу. Про це теж ми поговоримо. Добре, 6 запитань. І ми зараз погнали на них відповідати, друзі. Нас тут не знаю, чомусь в готелі прохолодно, на дворі тепло, жара іспанська, а тут прохолодно. Як і скільки часу відновлюється організм після тренування? Друже, дивись. По часу я тобі не скажу, і тобі не скаже жодний вчений, по часу точно. Отак я просто зараз сижу тут і кажу тобі, в тебе оновлюється організм повністю там через 2 години, там, чи через 2 дня, чи через 3. Це буде брехня. Організм відновлюється залежно від того, який в тебе метаболізм, залежно від того, яка в тебе ферментативна система, те, що ми будемо відповідати пізніше, залежно в тебе, яка ендокринна система, в якому вона зараз стані, якщо ти її колись заганяв різними там гормональними препаратами, вона в тебе просто бігає вліво-вправо, ти не зможеш нормально відновлюватись. Тобі потрібно все тримати в балансі. Тоді максимально швидкий період оновлення. Що найосновніше оновлюється в твоїй системі тренувань? Наприклад, ти потренувався, та в тебе крепатура на наступний день. Ти думаєш, от більшість людей помиляються, вони думають, що біль є індикатором відновлення.
А що таке біль, та? Інколи ти можеш зрозуміти, от ти потренувався, якби болі такої немає. На наступний день є біль, а ще на наступний день вона посилюється. М'язеві волокна, саме от в тій митохондрії, де було пошкодження, наливається вода, і вона тисне, тобто створюється запалення. І це запалення якраз в тебе є крепатурою. Те, що всі хлопці і дівчата просто терчать на наступний день від того і кажуть: «Вау! Я просто хочу там!» Ще більше таких відчуттів. Саме зараз ми поговоримо про відновлення організму. Це важливий елемент, який потребує твоєї уваги кожного дня. Друзі, хто дивиться, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути. О, дивись, Василь, який крутий. Так, зараз ми видалимо того дебільчика. Секунду, як його видалити. Закріпити, прихватити трансляцію. Супер. Да, поназбиралось дебілів у нас, вибачайте, якщо в чаті буде мусор, тому що його треба завжди вичищати. Знаєте, якби ми не жили, все рівно у нас мусор накопичується то зліва, то справа, його потрібно постійно кікати. Ось таким мусором ми побачили щойно людину, яка, ну, не обґрунтовує, чому сам вона не задоволена, а зразу пише якісь свої думки. Зразу таких в топку. Так, значить, щодо ендокринної системи, щодо серцево-судинної, щодо нервової. В першу чергу в організмі відновлюється саме не крепатура, та, що ти відчуваєш, наприклад, біль пройшла, значить ти відновився. Це є помилковою складовою, саме тому люди отримують дуже перевиснаження. А що таке перевиснаження? Коли ти в організмі вже відчуваєш, ну, апатію до тренувань, апатію взагалі, та вставати зранку. Тобто це ти відчуваєш моральний спад, і ти розумієш, що, в принципі, больових відчуттів крепатура пройшла ще раніше, ти пішов, потренувався, нова крепатура появилась. Але відчуття апатії, воно не покидає тебе. Чому? Ти стаєш, ну так, відносишся взагалі до цього, ну, ненормально. От тут є проблемка в тому, що в нас є ендокринна система. В нас є система як нервова, в нас є система ще яка, серцево-судинна. І ці всі системи мають адаптуватись до твоїх нових трансформацій, до твоїх нових змін. Якщо ти цього не зробиш, не прочекаєш цей час або неадекватно побудуєш програму тренувань, на жаль, ти можеш лише нашкодити своєму організму і навіть не добити своїх м'язових об'ємів, а їх зменшити. Тому відновлення взагалі проходить, як от дослідження показує, 14 днів. 14 днів ти не можеш нормально, повноцінно після силового тренування, після крепатури повноцінно тренуватись. Але що ти можеш зробити? Більшість бодібілдерів, атлетів, тобто які на гормонах, вони собі можуть це компенсувати додатковими елементами, які стабілізовують їхній гормональний фон. Ми, якщо натурально тренуємось, нам потрібно підійти до цього трішки хитріше, побачити в протилежному напрямку. Як ми можемо це побачити? Що нам потрібно зробити? Адекватно сприймати, адекватно оновлювати свою систему. У нас тут стоїть просто кавовий автомат, і інколи люди приходять і можуть голосувати. Якщо буде перебувати, кажіть зразу, добре? Що? Що потрібно робити? В першу чергу ми акцентуємо увагу на те, щоб, ну, прийде та крепатурна біль. Та? Ми не тренуємо одну групу м'язів частіше, ніж раз 48 годин. Це, ну, адекватний підхід, який, в принципі, можна використовувати завжди, якщо ціль – набрати м'язову масу або оздоровити тіло. Друге, що ми робимо? Ми дивимося з тобою на програму тренувань саме по тижнях. Наприклад, зараз ми ввели в клуб сексуальних тіл таку програму, після того, як я пройшов навчання, називається «Дуопрох». Що таке «Дуопрох»? Ми кожного тижня маємо різні тренування. Там міняється група м'язів, там міняються задіювані волокна, там міняється підхід до кожної вправи, тобто, але це не основне. Основне в тому, що ми працюємо. Привіт, привіт всім. Привіт, хто приєднується, а можу інколи не помітити, радий всіх бачити. Також хочу кави. Супер. Ну, я теж хочу кави, але вже сьогодні три порції випив, я думаю, більше не потрібно. Що значить ми робимо? Ми з тобою, друже, дивимось на силове тренування першого тижня. Тобто акцент на те, щоб пошкодити м'язові волокна, ну, точніше, задати організму стрес. Щоб отримати потім як наслідок ріст м'язів. Правильно? Правильно. На другий тиждень ми відновлюємось. Якби по технічному ми, якби 14 днів маємо відновити повністю всю групу м'язів. Виходить так, що ми наступного тижня, якщо будемо повноцінно тренуватись, а що роблять більшість людей, більшість, які приходять в клуб сексуальних тіл, вони можуть ввалити там одну групу м'язів 3 рази в тиждень, або кожного тижня робити хоча б 5 раз якийсь акцент на ту групу м'язів або ж м'язи-асистенти. Це є дуже безглузда штука, тому викинь це з голови, забудь про ці вправи, які ти робиш, наприклад, на ту групу, яка в тебе ще болить або відчула крепатуру минулого дня. Цього не потрібно робити.
Ми з тобою можемо використати два варіанти після силового, значить, який у нас є. Статодинамічний або об'ємний тренінг. А об'ємний тренінг можна зробити, тому що він додасть тобі приливу крові, він тебе якби очистить, да? Тобто якийсь такий осад ментальний, він просто піде, тому що ти будеш відчувати памп, ти будеш наповнений, тебе м'язи будуть в дзеркалі просто вах, вибухати. Це ментальне задоволення. Статодинамічний тренінг тут же набагато важче, тому що тобі потрібно закислити м'язові волокна, ну, тобто молочна кислота, яка виділяється при статодинамічному тренінгу, що вона тобі дає? Правильно, вона тобі не дає суто нічого, вона просто як є продукт розпаду. Але в цей момент ти можеш, в силових тренінгах ти б'єш на один тип м'язових волокон. Є ще між ними нейтральний тип волокон, який потім стає якимось типом волокон. І саме при статодинамічному тренінгу ти можеш додати об'ємності. Але це не працює на всі групи м'язів, зауваж. Кожної людини це дуже індивідуально, дуже потрібно тестувати. Наприклад, в мене і дельти, так? От, вони відгукуються як на силовий тренінг, так і відгукуються на статодинамічний. Але одного мого клієнта просто статодинаміка на дельти не працює. Без силового тренінгу ми не можемо з ним... Постригся. Да. Без силового тренінгу ми не можемо з ним нормально виростити м'язовий об'єм саме в плечах дельти. Тобто є три пучки дельт, передній, середній і задній, які ми тільки не пробували бити. Ми статодинамікою не можемо. Силовий використовуємо для того, щоб дати приріст. Значить, дивись, перше відповідає, відновлення приходить 14 днів. Якщо ми підходимо до цього з розуму, ми робимо так. Перший тиждень ми тренуємося силовими вправами, так як тобі побудує тренер, або, можливо, ти сам собі збудуєш, якщо ти вже досить таки експертний у цьому. Наступний, ти що робиш? Ти робиш статодинамічний або об'ємний. Залежно від того, який ти більше хочеш. Найкраще робити, знову ж таки, об'ємний, бо ти психологічно розслабишся, в тебе вийдуть м'язи наверх, тобто ти будеш такий більш пишний, ну і гордитись собою. Запитання у нас в чаті. Скажи краще, які вправи робити, щоб накачатись, бо я нічого не розумію. Дивись, для початку почни просто ходити і нормально харчуватись. Для того, щоб розігнати метаболізм. Це в першу чергу, що тобі необхідно зробити, тому що більшість клієнтів, саме 90%, які приходять в клуб сексуальних тіл, на жаль, в них немає швидкого метаболізму. А це не запорука, якщо його немає, так, це якраз запорука того, що ти не отримаєш результату. Принаймні, швидкого, це точно. Відповів на дійсно твоє запитання. Тому Дімі я відповів на запитання також, і тобі відповів, друже, на запитання, так що рухаємось до наступного. Запитання номер 2. Здає нам його хто? Тарас, правильно. Чому я відчуваю неспинний, я завжди це слово забуваю, неспинний голод? Як це побороти? О, друже, дивись, шкода, що ти мені не написав, як ти виглядаєш, я не заходив, не дивився на тебе. Є момент, якщо ти бачиш себе от трошки товстеньким, та, якщо в тебе є надлишковий жир, або в тебе там надлишкові ляхи, ну, де в кого як відкладається, де хто каже, в мене фігура грушка, а в мене фігура текато. Все вірно, тому що жир в нашому організмі, він розфасовується з нашої печінки виходить і розфасовується в певні точки. Наприклад, зразу знову ж таки нагадаю, у мене жир от після сушки, коли я просушився, потім пішов на набір, перше, що робиться, це заливається бука, тобто ззаді, потім заливається прес, потім починають заливатись ноги на квадрах, квадріцепсу, а потім заливається грудак. І це говорить про те, що назад він також так зливається. У мене перше починають просвічувати, значить, груди, тут жилки, все видно, гарно, потім просушуються ноги, потім просушується, значить, прес і потім бука. Ідеально. Тобто, це знову ж таки тим, хто вірить в те, що ви качаєте прес, коли ви жирні, і у вас він, значить, от прес от ви качаєте, і у вас там він просвітиться просто через те, що ви його качаєте. Можливо, його об'ємність в той момент, коли ви його качаєте, зросте, і він якось проб'ється через ваш жир, але ніяк це не вплине на спалення жиру. Тому що прес – це досить таки маленька група м'язів, яка, в принципі, неадекватно задіює гормональну систему. Ну, тобто, є якісь там калораж, який тратиться на цю групу, але це безглуздо витрачати, значить, багато часу на його качання. І це може нанести, до речі, шкоду, якщо у вас є дуже багато жиру. Значить, чому я відчуваю неспинний голод? Дивись, є такий гормон лептин у нас в організмі. Я точно не пам'ятаю, як по-українськи саме буде. Ніби лептин. Чи лептин, лептин. Ну, менше з тим. І цей гормон, якщо ти тільки попадаєш в такий
замкнуте коло, де ти просто в жирі, він буксує, тобто він не може нормально функціонувати. Він виділяється жирник, тобто з нашого жиру і говорить, чи ти голодний, чи в тебе є запас жиру, тобто твій мозок отримує, значить, він має такого шестерку, так? От уяви собі, так, мозок стоїть, і в нього є шестерка, яка приходить до нього і постійно говорить. Значить так, жиростійкий, значить так, він голодний, значить так, амінокислот в нього мало, значить так, в нього є трошки спраги, він постійно приходить до нього і шестерить. І що робить мозок? Тобто мозок відповідно дає тобі реакцію. Якщо ти відчуваєш, що ти голодний, ти що робиш? Ну, шукаєш їжу, тобто цей гормон, ну, задовільняє тебе в тому плані, що ти не вмреш з голоду, так? Це круто. Але коли ти починаєш тіло трішки жирніти, в тебе формується жирова оболонка, тобто вона стає більшою, неадекватною. Я не говорю про стадію ожиріння. Стадія ожиріння для чоловіків це приблизно 27-30%. Я теж Рома, капець ти розумний. Привіт. Дякую, приємно. Так, значить, от та оболонка формується, і значить цей гормон, коли дуже багато формується отих жирових відкладень, він втрачає свою точну функцію. Тобто він може десь виділятись не так, як потрібно. На фото і відео трошки різний. Можливо так. І значить, що я хочу сказати? Важливо зрозуміти, якщо в тебе є жир і ти відчуваєш голод, тобі потрібно перебороти цей момент і все-таки неспинно перейти собі на повільно на харчування, яке буде корисне для тебе. Багато людей просто відчувають голод постійно. Ви бачите, я деколи заходжу в Макдональдс, і дівчинка або хлопець такі досить наповнені, там, можливо, друга стадія ожиріння у них. І вони так просто поїдають ці бургери смачно. Я думаю, куди це їм лізе? І вони ще замовляють. А це виходить, немає цього гормону, який контролює їхній голод, їхні відчуття кайфу, наприклад, від того, що вони там з'їли раніше, там, чи вони мають запас жиру, і організм каже, ти більше не парся, я вже от залишаю, все як є, ти не голодний, можна їсти. Наприклад, в моїй ситуації, в натуражку R3, ой, вибачаюсь, вам, напевно, шумно зараз було, R3, трошки інша ситуація. Я інколи заставляю себе їсти, поглинати їжу, і це нормально, тому що я розумію, мені треба загнати в організм 3500 калорій. І це я не набираю за рахунок солодощів, чи там солодощі в мене теж є, але я їх не рахую, це як додатковий для відновлення глікогенового депо. 3500 чистих калорій, які приходять з їжі адекватної. Атунчик, риб'ячий жир, оливкова олія, клітковина, сири, вівсянка, рис, гречка, макарони твердих сортів. От якраз озвучую друге, що я їм, можеш собі взяти як приклад, але не бери це повністю, не копіюй моє харчування, тому що в мене вага інша, в мене ріст інший, і дієтолог мені прописав це, тому не копіюй, будь ласка. Просто слухай, що я їм, можеш собі якось комбінувати. Я поки що не вживаю принципово жодних БЦА, жодних протеїнів, якихось жодних добавок я не додаю, тобто гейнери теж виключив. Перший раз, коли я набирав до фотосесії, то я вживав БЦА, вживав протеїн і вживав гейнер. Це дає хороший приріст, але зараз я хочу принципово спробувати, як мені дасться результат без цих добавок. Поділюсь з тобою, тому що кожен з нас дещу протеїн, там, рушійна сила, гейнер, рушійна сила. Якщо я прокачаю і вийду на 90 кілограм чистої м'язевої маси, просушусь потім, це буде для мене просто ейфорія, я буду задоволений, поділюсь з тобою, як я це робив. Ні, ну ти реально красун. Дякую, друзі, всім привіт, всім вагою кожного дня. Я вагу не слідкую свою зараз, тому що я хочу сюрприз, так? Я інколи бувало слідкував за вагою кожен день, але це демотивує. Краще слідкувати кожного тижня, і ти розумієш, наскільки ти дав приріст. Якщо тиждень немає приросту, значить треба збільшувати калораж або змінювати підхід до страви, або до їх поглинання. Тобто перекуси, там, обіди, вечері, сніданки, це все треба комбінувати. Прогрес має бути кожного тижня. Якщо тижні не було прогресу, значить ти або накосячив, і ти можеш дивитися в дзеркало на себе так. Або просто підійти до цього питання так, з розумінням, сказати, ну ладно, цього тижня накосячую, але наступного я вирву. Ось так. Я думаю, відповідно твоє питання, друже, якщо в тебе є ожиріння, до речі, якщо ви задаєте питання, наприклад, там по спаленню чи по нарощенню м'язів, будь ласка, пишіть, в якому стані зараз ваше тіло, тому що так дуже важко щось сказати. Скоріше, Тарас просто з ожирінням і саме неспинний голод через це. Можливо, в нього неспинний голод, тому що він реально мало їсть. Два варіанти. Третє. Чи варто хвилюватись про втрату м'язевих об'ємів, друже? Чи шкодить протеїн здоров'я? Сам білок не шкодить, але є виробники, які трошки відносяться до протеїну, саме до його виготовлення. Так,
недбайливо. І цей протеїн, який ти споживаєш, він може бути не зовсім протеїном. Тому краще бери через перевірених людей або через перевірені бренди. Ось так. Чи варто хвилюватись про втрату м'язевих об'ємів? Що таке м'язевий об'єм? Знаєш, я от зараз зачитаю одну штуку. Слідкував дослідження. Є, значить, гіперплазія м'язів і гіпертрофія м'язів. Що це означає? Гіпертрофія – це збільшення об'єму м'язевих клітин, а гіперплазія – це збільшення кількості м'язевих волокон. Значить, ото, що я тільки що сказав, гіперплазія – збільшення кількості м'язевих волокон. В принципі, вчені це відштовхують, кажуть, що це дає якийсь ефект, але дуже маленький. А от гіпертрофія – це якраз те, що вирощує саме збільшує об'єм м'язевих клітин, що додає тобі там біцушки, об'ємчиків, та, що ти будеш бачити себе по-інакшому в дзеркалі після тренування. Це в даному випадку формує такий підхід зразу до твого запитання. Ти можеш бути готовий, що клітинка, от яка там є наповнена, та, якщо ти не будеш тренуватись місяць, два, три, вона буде спустошуватись. Тобто з неї будуть виходити поживні речовини, вона буде як непотрібна. Знаєш, як дивишся на ферму, та, от як зверху подивишся, ті сектори, які там не задіяні, там росте трава, там все так красиво, тобто, ну, але вона не потрібна, ця частина, якби вона просто заростає вже потім настільки, що там хабази, буряни і тому подібні штуки. І якийсь адекватний фермер приходить, він це утилізує або почистить і заповнить. Відповідно, якщо йому це не потрібно, він це утилізує. Так само і що робить наш організм? Він просто утилізовує всі оці непотрібні речовини, але сама клітинка, вона лишається, вона нікуди не дівається. І її ДНК, тобто її розуміння того, що вона може вирости, залишається. Це говорить про те, якщо ти, наприклад, натурально тренуєшся, натурально, друже, не без там, без отих всяких додаткових фармакологічних препаратів, які там пришвидшують твій прогрес. Якщо ти натурально прокачав собі м'язи, в тебе є гарний об'єм, і в тебе вийшло так, що ти два місяці не міг тренуватись, наприклад, у тебе якась травма, чи ти, можливо, десь кудись поїхав, чи, можливо, в тебе роман з дівчиною, і ти просто ні про що не можеш думати більше. Ось ці моменти, в ті моменти ти маєш розуміти, що м'язи спадуть, об'єми впадуть, глікогеновий депо зменшиться. Тобто ти об'ємність втратиш, але ти прийдеш в зал і ти їх швидко відновиш. Саме тому, що є така пам'ять, і в тебе ці клітинки, які спорожнились, вони потім наповняться. Тому якщо ти натурально тренуєшся, не хвилюйся взагалі. Просто навіть не парся. Так, скільки часу ти займаєшся спортом? 13 років. Та саме хотів спитати. Бач, чудово, що це запитання, що я відповіла тобі. Збережи трансляцію, будь ласка. Добре, збережу. Значить так. Василь Лой. Я відповів на твоє запитання? Думаю, що так. Об'єми втрачаються, але не так, як під фармакологією, тому що там вже зовсім інша картина, зовсім інші гормони, і відновити той стан, який в тебе був, наприклад, у тебе була шикарна форма, без знову нових там вколювань чи додаткових препаратів неможливо, на жаль. Можливо, це і справедливо, тому що нас Бог створив, ми якось маємо боротись за те, що досягати якихось результатів. Тому що коли ти собі проходиш якийсь курс, та, то ти скорочуєш, зрізаєш кут, і ти не можеш цього контролювати, і це є адекватно. Це якби ти платиш за майбутнє такою ціною. Тобто ти ризикуєш заради того, щоб зараз виглядати класно. Коли натурально тренуєшся, ризики є, травми, там додаткові ризики інших там моментів психологічних, але немає таких ризиків, які несуть ті, хто тримає шприц в руці. Супер. Ось так. Значить, Василь Лой, питання я відповів. Форматативна система. Що це? Що це таке? Хто знає? Буду чесний, я не експерт, я не біолог, я не якась людина, яка там постійно дослідження якісь проводить. Я просто людина, яка слідкує за трендами. Я слідкую за тими людьми, які проводять дослідження. І те, що я знаю в межах діапазону фітнесу, те, що корисне мені і моїм клієнтам, також всім клієнтам клубу сексуальних тіл. Тобто це вузьке бачення, і я можу ним ділитись. Я не є лікар і не маю якогось там докторської степені. Та це є правда. Тому якось мені питання там інколи здають, що я просто кажу, справді, я цього не знаю. На рахунок ферментивної системи я теж знаю, але трішки. Я знаю, що там є ферменти, які перетравлюють білки, жири, вуглеводи, те, що дуже необхідно. І дуже багато людей, вони отримують удар в голову тоді, коли вони починають дуже часто хворіти. Якщо ти помічав, можливо, ти дуже колись був раним і дуже часто хворів. У мене це було з сестрою, вона дуже частенько хворіла. І ти поспостерігаєш за цією людиною, як вона харчується. В неї немає повного складу харчування. Тобто ферменти формуються самі в організмі. Це хімічна лабораторія, яка твої білки
твої жири, твої вуглеводи, переводить в потрібний елемент. Але як тільки проходить збій, немає якогось елементу, продукти не перетравлюються як потрібно, значить ти не отримуєш повного складу чи амінокислот, чи жирів, ненасичених, насичених, також і вуглеводів в ролі глюкози, яка дає тобі енергію. Ти не отримуєш цих трьох показників, відповідно, твій імунітет не може функціонувати адекватно. А якщо він не може адекватно функціонувати, значить, що з ним відбувається? Він стає ранимий. І ті хвороби, ті віруси, які туди заходили, які блокувалися твоїм імунітетом, вони просто розходяться і знову ти хворієш. Або інша людина. Хто був хворий, він за собою точно спостерігав перед тим, десь дисбаланс, десь був стрес сильний, десь ще там щось. Тобто похитнув імунну систему і все. А насправді наш організм може дуже багато. І це кожен з нас добре знає, коли ми там заживлюємо свої рани, і в мене був такий розріз на нозі, я думав, він ніколи не заживе. А насправді організм взяв і все заживив, і навіть шраму не видно. Це, дякувати Богу, це так створено класно. Так само і всередині в організмі ця хімічна лабораторія, оця ферментативна система, яка перетворює твої білки і жири в вуглеводи, є дуже необхідною системою. Піклуйся про неї, тобі більше про неї нічого не варто знати. Ти можеш знати там, що там є 3000 ферментів різних, та? Ти можеш про це знати, про друге, про третє, але якщо ти не будеш давати повноцінних складників, результату не буде. Знаєш, я помітив, у мене були ситуації, коли я був на наборі, я жив в колі багатьох людей, тобто, ну, ми з сім'єю жили. І коли всі похворіли, наприклад, був сезон грипу, так? А я на масонаборі, я їм все підряд, тобто їм все-все-все то, що прописав дієтолог. В цей момент я один не хворів. Я перше думав, ну реально пофартило просто. Потім другий раз, третій, і я потім зрозумів, що є в цьому якась міра. Можливо, інколи ми цього не помічаємо, але коли ти даєш організму все, він має повноцінний бензин, він може рухатись, він може тобі давати енергію, він може давати тобі все, що ти в нього попросиш. Тільки багато людей хочуть від організму дуже багато, але взамін йому нічого не давати. Ну, не знаю, можливо, це якийсь сир в мишоловці, бо люди наші, от менталітету саме СНГ, люблять дуже все безкоштовно. Я про це раніше говорив. Інколи навіть, коли люди приходять, вони якось вимагають в мене, щоб я їм зробив щось безкоштовно. Я кажу, дивись, по-перше, це не буде тобі ефективно. По-друге, я затрачу свій час, і це має також компенсуватись. Тобто ми з ними про це говоримо, тоді вони виходять на розуміння того, що треба платити. Коли ти заплатиш, ти отримаєш результат. І так само в організмі. Ти даєш йому повноцінні продукти, повноцінне харчування, отримуєш взамін що? Здорове тіло, правильно. А тобі років скільки? 26 мені. 26. Відповів на питання? Відповів. Містер Інкогніто з датами в ніку, я не знаю, хто ти. Так, як ти починав масонабір, коли похудання? Не знаю, мови про який масонабір, де зараз в мене вже по факту другий масонабір. Ну, тобто це, я не хочу сказати, що я там просто беру і прожираю все. У мене є чіткий калораж, який я постійно коригую. Дуже цікаво, хочу підмітити, що зараз ми тестуємо, знову ж таки, ферментативну систему. Тому що, наприклад, в нашому організмі вчені зараз досліджують дуже-дуже класно, багато продуктів, вони більше засвоюються з певною кількістю інших продуктів. Наприклад, м'ясо їм салатом постійно. Тобто, стараюсь навіть інколи виключати звідти вуглеводи. Чому? Тому що є в тій клітковині, в тому салаті, багато тих вже ферментів готових, які допоможуть мені перетравити м'ясо. Тобто, на одне м'ясо піде не одна армія моїх внутрішніх ферментів, а армія ззовні. Тобто я атакую тут і тут. А, і до речі, вчені ще довели одну класну штуку, що чим ти довше жуєш, тим це краще для тебе. Тобто вони навіть це якось порівняли. Чим людина довше жує, тим вона довше живе. Тобто, пережовуючи їжу ретельніше, ти зможеш отримувати повноцінніше життя. Тобто, перші... чому це, так? От логіку давай включимо. Тому що ти, коли починаєш їсти, перші ферменти в тебе в роті починають перетравляти їжу. А далі пішло-пішло і легше перетравилося. Все, далі ти менше втратив, менше відходів, більше позитивних речовин і вуаля! З 19 тренуєшся, мені 13, я так нормально підкачений, а до 19 був дрищом. З 19 тренуєшся, я не зрозумів твоє запитання, вибач, якщо можеш, напиши його ще раз. Тому масонабір я починав з того, що мені склав дієтолог програму, в мене була програма тренувань, потім почали комбінуватись. Тобто ми десь попали тоді 85% точності. А що таке 85% точності? Я почав набирати масу знато швидко. Тобто ми потім зменшили, попали десь 95% і зараз я тримаю з цього калоражу. Приблизно 3 червня ми переходимо на сушку. Буду вживати продукти з більш білковою складовою, з більш жирною складовою, але не насичених жирних кислот.
плюс буду вживати вуглеводи в мірі потреби, тобто від 70 до 100 грам в день. Залежно, чи це день тренування, чи це день відпочинку. Ось такі в мене плани, тому дякувати Богу, що дає можливість їх розвивати. Масонобір починався ось так. Можливо, в тебе були якісь інші запитання. Я відповів, в принципі, як ти починав масонобір, коли похудання. Якщо маєте якісь детальні запитання, деталізовуйте більш детально. Запитання номер 6. Воно дуже просте. Як піклуєшся про серце? Насправді, серце в мене з досить таки хорошим досвідом паління. Я курив, скільки я палив? 11 років тому я кинув палити. І в ці моменти мене привело до того моменту, коли я кинув палити, одне дуже важливе. Я тоді працював на пивоварні, пішов на перекур. Перекуривши там, я виходжу на склад, і я чую таке, знаєте, неприємне відчуття поколювання в серці. Тобто я почав тоді реально паритись. Ти йдеш, і воно так колить, і так тримає, і так колить, і тримає. Я зрозумів, якщо я далі буду продовжувати палити, все, мені трендець. До того я вже курив десь 5 років приблизно. З переривами маленькими пробував кинути. І тоді я вирішив конкретно взяти і кинути це. Якби не спорт, я не знаю, чи мені вдалося кинути палити. Так, є запитання зараз. Ні, я маю на увазі, ти дитинство був теж качком, чи був ще жирним? Я був не качком, я був дрищом, у мене кілобудовий ектоморф. Я постійно почав тренуватися, якраз кинув палити, почав брусити турнік. Якщо ти побачиш внизу в інстаграмі, в мене є фотки, де я просушив себе дрищом. Виглядало прикольно, просто біцепс відставав, там деякі групи м'язів передпліччя відставало. Відставали в мене також дельти, відставали плечі. Ні, плечі, до речі, були більш-менш, от спина, а грудні були просто шик. От саме тоді, з того моменту, я почав трансформацію і перейшов в фітнес-моделі. Так, ні, я можу, чи не був теж, можна займатися в турніках і брусах додатковою вагою кожного дня. А з кожного дня я говорив перед тим, що не можна, тому що тебе, якщо ти додаткову вагу включаєш, це вже буде фаза дуже силова, і ти будеш тільки шкодити тому, що розвиток м'язів не буде проходити, а буде йти спад. Можеш надіятися на теорію вчених, що м'язи компенсують, вони напружинюють твоє тренування і потім тобі віддадуть. Але це дуже, дуже важко зробити в період того, коли ти погано харчуєш. Собі треба тоді буде збільшити калораж на дуже велику кількість. І цей перерив, тобто між тренуваннями, що та пружина працює десь не довше 2 тижні. Далі ти будеш ти тільки собі в мінус. Зрозуміло, дякую. Будь ласка. Тому, я почав тоді думати адекватно, як кинути палити, тому що це мені приносило тільки шкоду. До того я ще, в мене друзі любили дуже випити. І вони постійно кажуть: Ростику, ходи з нами вип'єш, ходи з нами пиво вип'єш. Я тоді почав пити з ними лише кефір. Ось, після того пішла трансформація ментальна. Потім я дивився, як відновлювати серце, які додавати елементи. Ти ніяк не відновиш своє серце, якщо ти його десь вже загнав сильно, тільки можеш його покращити функціонування трішки, тобто додати йому виносливості, додати йому там поживних елементів. Як це ти можеш зробити? Більшість вчених, вони рекомендують одне: комбінуй їжу, їж повноцінну їжу. Ненасичені жирні кислоти, тобто омега-3. Хто тобі не може дозволити купити зараз омегу-3? Багато людей можуть собі це дозволити, тому що якщо ти, мені дехто говорить, знаєш, вона там коштує, пачку, яку я беру на місяць, там 150 гривень, якщо брати дешеву гуртом. Ти можеш багато чого відкинути, шоколадку за тридцяточку, ще якісь цукерки, ласощі, які навпаки забивають холестерином твою серцево-судинну систему, і дати до риб'ячого жиру. Тобто на живих елементах реально з твого тіла там все може оновитись. Тобто ти головне постачай там рибку, постачай туди, постачай все те, що тобі необхідно. Там м'яско постачай, білки, амінокислоти, нежирні жирні кислоти, трішки глюкози для того, щоб була енергія. Все. Вуаля. І ти будеш відновлювати. Я поправилась на 5 кілограм і не можу скинути. А Оля, ви ж тоді казали, що дуже якось тактично підходили до тренувань. Я думаю, що зараз можна просто повторити цю справу. Один момент, що рекомендують вчені, мені дуже імпонує, це, наприклад, кардіотренування. Саме по собі воно не відновить серце, і ті, хто робить якісь натужування в спорті, так, коли ти, наприклад, там робиш жим чи ти підтягуєшся, ти автоматично розвиваєш також і там певний діапазон серця і клапан, я точно не пам'ятаю, як він називається, і виходить так, що він
вже як буде, і його не зміниш, так? Один момент, що ти можеш покращити, це прочистити собі кровоносну систему. Тобто тренуючись, ти це робиш постійно, циркулюєш. Бо в нашому організмі, якщо ти знав, є такі штуки, як радикали. Ти можеш прочитати, тобі може стати страшно і почати тебе трусити. Але нічого страшного, тому що в нашому організмі є ті клітинки, ці саме, які борються з радикалами. І от в ці моменти, коли ти постійно даєш циркуляцію, ти якби негативний момент, здається, та? Ти потренувався, дуже багато радикалів виділилось, але також стала сильніша твоя імунна система, яка захищає тебе від них. Тобто ти стаєш кращим. Оце твоє удосконалення, це така легкість, знаєш, ти перестаєш важко дихати, розвиток якось легень проходить мінімально. Це так. Але оновити серце, там, витягнути з його з якогось там, стану кризису, це або до доктора, або, можливо, якісь медикаменти в цьому допомагають. Я просто в медикаментах реально не розбираюсь. Ми в клубі сексуальних тіл приймаємо лише один ребуксин. Я не можу вам рекомендувати, тому що якщо в тебе, наприклад, є ниркова недостатність, ти його не можеш пити, так? І я кажу, просто приймають тих, кого її немає. Це калій, магній для скорочення, розкорочення серцевого м'язу. Все. Скажи, будь ласка, скільки разів на тиждень займатися, щоб організм встигав відновитися? Наприклад, на масонаборі мені достатньо 3. 3 рази зараз відвідую зал в тиждень, тобто на сушці буду ходити, думаю, 4-5, тому що буду задіювати ще кардіоактиво. Ось так. Подумай над тим, що я говорив. 2 програми кожного тижня різна. Дуопрог, яку ми запустили в клубі сексуальних тіл. Це досить таки адекватна штука, вона мені дуже сильно імпонує. Будь ласка, Оля. Ну що, питання, які були, вони вичерпались. Є нові питання, випишіть їх в Дірект. Ми з дружиною голодні, йдемо зараз після семінару зразу додому. Будемо готувати, куховарити. Якщо захочете, заходьте в Натурашку, якщо вам реально цікаво, як натурально трансформовуватись. Забігайте, дивіться, що я їм. Блог Ростислав Романів, там в Ютубі ми показуємо прогулянки, інколи поїздки, інколи харчування, інколи додаткові всякі такі няшки, також тренування. Можна буде зацінити саме страви, які ми робимо. Але пам'ятай, якщо ти на масонаборі, якщо ти на сушці, ну, закривай очі на те, що я їм. Якщо ти хочеш в клуб сексуальних тіл, поки що місця є. Ще плануємо взяти 2 чоловік до першого, як це буде місяць, червень, до 1 червня. Так, і бажано 2 хлопців, тому що вже дівчат у нас заповнено. Смачного вам. Дякую. Дуже всім дякую за те, що ви прийшли на трансляцію. Будуть питання, знову ж таки, пишіть. Якщо є питання, зараз теж їх пишіть, але вже не в чат, а в Дірект. Все. Всім па-па, гарного дня. І насолоджуйтесь тим сонцем, яке... Я не знаю, чи у вас є сонце, але у нас жарко, прикольно дуже. Па-па.